Трагедія MH17. Суд у Гаазі оголосив вирок. Фаміда визнала терориста Ігоря Гіркіна, полковника ГРУ Сергія Дубинського та бойовика так званої ДНР Леоніда Харченка винними та засудила їх до довічного ув'язнення. Суд Гааги також заявив про відсутність пом'якшуючих обставин для обвинувачених. На засідання суду злочинці, звичайно, не з'явилися. Заяву судді Генріка Стейнхауса зацитую. Гіркіна, Дубінського та Харченка мають помістити до в'язниці. На думку суду, їхні дії призвели до катастрофи літака. Вони винні у вбивстві 298 осіб. Кінець цитати. При цьому Гіркін весь час заперечував причетність своїх бойовиків до катастрофи літака. Дубинський заявляв про нібито фальсифікацію доказів, а Харченко говорив про начебто відсутність установки БУК у вказаному районі. Суддя зазначив, що висловлювання обвинувачених розцінюється як відірвані від реальності, що сприятиме лише обтяженню покарання. А от четвертого підозрюваного у цій справі Олега Пулатова виправдали. Цитую. На Пулатова не накладається жодна кримінальна відповідальність, як на інших обвинувачених. Пулатов оголошується невинним за обома пунктами, за якими він підозрювався, заявив головуючий суддя. Крім того, суд Гааги в ході оголошення вироку зробив заяву про те, з якої території та якої зброї запустили ракету. Так, суддя постановив, що малазійський літак рейсу MH17 у липні 2014 року був збитий з російського зенітного ракетного комплексу «Бук-М1». Ракета, як вирішив суд, була запущена з боку окупованого проросійськими бойовиками села Первомайське. Водночас суддя заявив, що в той час контроль над бойовиками так званої ДНР здійснювала Росія. Процитую. Суд встановив, що Російська Федерація мала загальний контроль над так званою ДНР із квітня 2014 року. Багато ватажків сепаратистів були тісно пов'язані із керівництвом Росії. Зокрема, так званий прем'єр-міністр Олександр Бородай називав радника Путіна Владислава Суркова своєю людиною у Кремлі. Крім того, Кремль погоджував призначення на міністерські пости та координував постачання російських озброєнь на Донбас. Кінець цитати. У будівлі суду під час оголошення вироку перебували понад 200 родичів загиблих, зокрема з Нідерландів, Австралії, Малайзії. У рішенні суду, яке опублікую згодом, буде 16 цитат рідних жертв катастрофи з їхніх виступів на судових засіданнях. Тим часом нідерландець Піт Плуг, який унаслідок аварії рейсу MH17 втратив брата, його дружину та племінника, заявив, що ухвалений судом вирок був для нього важливим, так само, як і те, що правосуддя перемогло. Я нагадаю, що 17 липня 2014 року на Донбасі впав пасажирський лайнер рейсу MH17 малазійських авіаліній, який прямував з Амстердама в Куала-Лумпур. Внаслідок атаки загинули 298 людей. Для розслідування справи була сформована міжнародна слідча група. Друзі, це Фабрика новин. Поставте лайк цьому відео, підпишіться і поділіться ним із друзями.